Постраждалих у Києві міліціонерів доправляють додому. В Крим у Полтаві силовики поступилися євромайданівцям. А в Івано-Франківську головний СБУ-вець кудись утік. Усе це від наших кореспондентів. На реабілітацію до Криму. Другий день поспіль на півострів літаками з Києва доправляють міліціонерів, які постраждали на столичному Майдані. За 30 чоловіків уже розмістили в лікарнях Сімферополя. Всі правоохоронці останні тижні відбували службу на центральних вулицях Києва. Там серед зіткнень вони зазнали травм і опіків. Лікуватимуть вояків внутрішніх військ коштом місцевого бюджету. Люди приходять на мирну акцію з топорами, з бензином, з камнями приходять. Тобі ж, ну, ми їх не трогаємо. Они первые начинают провоцировать нас, закидывают. Люди горят просто-напросто. Я 4 раза вчера горел, пацаны нас тушили. На боці повсталого люду. Відмови виконувати злочинні накази влади написали всі офіцери управління СБУ в Івано-Франківській області, окрім самого керівника. Де він тепер, ніхто не знає. Рішення ухвалювали таємно, без преси. Його оголосили під стінами спаленої будівлі. Управління СБУ спалено, охорону зняли. Керівництва немає, керівництво самоусунулось. Зобов'язуємося не виконувати злочинні накази та не застосовувати зброю проти власного народу. Як офіцер української спецслужби обіцяємо стояти на захисті незалежності України, свободи та життя її громадян. Компромісна ухвала. У Полтаві міліція, влада і євромайданівці домовилися. Силовики виходять з обласної державної адміністрації, а активісти утримуються від її штурму. Сама облдержадміністрація не працюватиме ще принаймні кілька днів. Генерал зараз почне надавати команди, і ми почнемо виводити міліцію. І з вами узгодимо потім, скільки потрібно там міліції, мінімальна кількість, яка потрібна для спільного патрулювання цього приміщення. Молодці! Молодці! При вселюдне зречення на мітингу міський голова Полтави публічно засудив дії влади в Києві і заявив, що вийшов з лав партії регіонів. Я офіційно заявляю при засобах масової інформації, що я, Мамай Олександр Федорович, я засуджую всі дії, які спрямовані проти громади. Всі якщо це накази віддає особисто президент України Янукович Віктор Федорович, я теж його дії засуджую.